10 тисяч гривень від міського голови Ужгорода – обдарованій молоді. Другий рік поспіль за найкращі досягнення у науці, культурі, музиці та інших сферах життя міська влада нагороджує студентів навчальних закладів. Аби стати лауреатом премії, молодим людям потрібно неабияк проявити себе, успішно навчатись, бути переможцем різних конкурсів та олімпіад, здійснювати науково-технічні розробки та брати активну участь у громадському житті Ужгорода. В нашому місті є програма, і ми вже заохотили матеріально кращих спортсменів нашого міста, які добилися найкращих результатів у своїх видах спорту. А сьогодні ми підтримали нашу обдаровану молодь, яка також добилася найбільших успіхів у культурно-мистецькому житті нашого краю. Ці діти – це дійсно наше майбутнє. Я переконаний, що в майбутньому будуть прославляти наше Закарпаття, наше місто далеко за межами нашого краю. Кращими цьогоріч визнали студентку 4-го курсу природничо-гуманітарного фахового коледжу Яну Голінку у номінації «Наукові досягнення». Студента 1-го курсу Ужгородського інституту культури і мистецтв Сергія Фанту за творчі досягнення та студента 2-го курсу факультету суспільних наук УЖНУ Володимира Поповича за внесок у розвиток молодіжного руху. Мене нагородили за мої наукові досягнення. Я неодноразово писала наукові роботи. Саме те завдячую природничо-гуманітарному коледжі, який мене надихав писати. Викладачі дуже чудові. Мені безмежно приємно отримувати будь-які нагородження, особливо від міського голови. Дякую йому за цю нагороду, адже, знаєте, будь-яка відзнака – це початок до нового руху в своєму житті. Це дуже хороша мотивація і приємний подарунок для того, щоб продовжувати роботу, для того, щоб старатися більше для міста, для молоді. Богдан Андріїв запевняє, міська рада й надалі усіляко підтримуватиме обдаровану молодь Ужгорода, адже для міста вони – справжня гордість і відмінний приклад для інших молодих людей.